Знаєте, мені навіть нові дзеркала дали на завод. БТР-3ДА – бойова машина піхоти, призначена для доставки десанта на позиції, для евакуації десанта, також для штурму. Як не є, тут 4 моста, броня на ньому, і при разі обстрілу є чим дати відпор. Це моє місце водительське, командирське, хто нас супроводжує, веде. Місце наводчика і 8 десанта. Два позаду мене і 6 чоловік. Нам дають команду, вогонь, ми відкриваємо у ворожих позиціях вогонь. При веденні бою бокові десантські двері відкриті, там можуть при штурму брати БК, воно також і служить як евакуаційно, ми допомагаємо медикам. Коли доставили на позиції, йде штурм, ми виїжджаємо з медиками, стоїмо на евакуації. Вона нас кожен раз виручає. Було таке, що як йшли на стелу, там з головної дороги з'їзд у поле, почав танчик працювати, джипіки не могли виїхати. А іменно ця коробочка два рази туди десант завіз. При першому разі мінус 2 колеса, при другому разі я вже заїжджав, у мене мінус 3-5 колес було. І виїжджав машинка, там такий різкий горбачок. Доїжджаємо, а вона витягнути не може, не хватає їй цих колес. З п'ятої попитки виїхали, і танчик від нас працював 50 метрів впереді. Вже думали навіть машину покидати, але не підвела вона нас, вивела. І ми от котилися на трьох колесах ще кілометрів 20. Я можу про цих людей сказати, що вони тут, а вони герої. Вони йдуть на свій страх і риск, готові віддати своє життя за нашу землю. Вони достойні уваження. Я горжуся тим, що я знаходжуся рядом возле них. Ми вернемо свою землю, ми вернемо свої кордони. Перемога за нами, правда за нами. Коли виїжджаємо на позиції, десант знаходиться зверху, щоб чути, бачити, що проїсходить вокруг. Всередині взагалі не чути приходів, виходів. Переді мною попереду метрів 50, може 40 був приход. Я тільки побачив, як земля розлетілася в машині, навіть й не чув. Ніколи не вірив, що є щось вище над нами, поки не прийшов сюди. Коли розумієш, що вона не виїде, ти починаєш з нею говорити, якимось дивом її як витягує, оттуда вона виїжджає. З машиною треба дружити, бо не знаєш, коли вона тебе підведе чи виручить. З нею треба кожен день як з жінкою говорити.